Привіт-привіт, хлопчаки та дівчатка. Привіт-привіт. Привіт, хлопчики та дівчатка. Тобі, Віку, теж привіт. Друзі, сьогодні ми вам розкажемо про такий цікавий винахід, як радіо. Віку, як ти гадаєш, для чого нам потрібно радіо? І я знаю, що сьогодні цей пристрій взагалі ніхто не слухає. Ну, здебільшого бувають випадки, коли у маршрутці їде людина або десь по телевізору може почути радіо. А власне, як такого радіо, радіопристрій, якого ще створили з самого початку, вже, ну, в принципі, нікого немає. Для чого нам радіо? Ну, я гадаю, що радіо нам потрібно, щоб слухати музику, наприклад, в маршрутці. Ну, радіо, щоб дізнаватися нове щось. Дуже приємно колись сісти за телевізор, або просто сидіти на кухні, пити чайок і слухати радіо, або слухати якусь музику. А для чого взагалі придумали радіо? Дивись, якщо тоді не було, ми знаємо, ні мобільних телефонів, ні інтернету, нічого такого не було, і радіо було дуже популярне на той час. Що тоді, для чого було людям тоді радіо? І чим же воно було таким популярним тоді? Ну, мабуть, це була якась новинка, і всім було цікаво. Просто дізнавалися інформацію замість комп'ютера та телевізора. І ще це був грандіозний винахід, оскільки за допомогою радіо ще тоді віщали на великі відстані якусь певну інформацію або новини. Наприклад, якщо мореплавець відправлявся у морську подорож, то завдяки радіо він дізнавався, які ж новини або які події відбувалися на його батьківщині. Ну і взагалі радіо, так? А історію радіо тобі відомо? Звідки і хто ж придумав радіо? Ну, я знаю, що весною в 1851 році Олександр Попов винайшов перше радіо. Це було сенсацією, тріщало в усіх газетах. Ну і, власне, про винахід радіо. Насправді є дуже багато суперечок. Чи дійсно Попов вигадав це радіо, чи може ще хтось? Ну, про цього винахідника ми сьогодні будемо обов'язково говорити. І, власне, про радіо взагалі ти слухаєш радіо? Ну, взагалі, в маршрутці так, але зараз я його не слухаю. Цікаво буде послухати відповіді наших малят. Що вони думають про радіо і чи дійсно це потрібний інструмент? Радіо – це телевізор тільки без екрану. Ну, так, де музыку оно передает, там погоду или еще что-то. Его не смотрят, а слушают. Радио – это как поломанный телевизор. По радио можно услышать разных хороших вещей. Ты там просто включаешь какую-то музыку, звук и игра. И танцуешь, о-о-о. Я люблю радио. Я играю на гитаре и на гармошечке. Радіо – це звуковий носій інформації. І, як ми знаємо, що за допомогою радіо дійсно можна передавати звукові сигнали на будь-яку відстань. А чи відомо тобі, як же ці звукові сигнали, котрі записуються на певні радіостанції, доносяться до якогось певного місця? Я гадаю, по мікрохвилях. Звукових хвилях, так? Звукових хвилях доносяться. Це була перша гіпотеза Попова, і вона передавалася з одної точки, по-моєму, був 10 сантиметрів, з одної точки до іншої точки. А потім цю відстань збільшували. І поступово-поступово. Спочатку радіо передавало звукові коливання, власне, на 30 кілометрів, а вже згодом на 50 і навіть більше. Ну і сьогодні вже радіо можна слухати навіть і за 100 кілометрів, а то й навіть і більше. Ну і, власне, про винахідника радіо. То ти гадаєш, що це був Попов, так? Я гадаю, так. І ще був такий один відомий винахідник, Марконі його звали, Гулельмо Марконі. Він вважається першим в історії, хто винайшов радіо. І, власне, це італієць, котрий займався довгий час також виробництвом різних радіомеханізмів, різних радіохвиль та вивчав цю систему, як вона працює. Ну і, власне, про Марконі я пропоную дізнатися з наступного сюжету. Музика.
А чи знали ви, що людина, яку називають батьком радіо, насправді була маркізом? Не дивуйтеся, адже італійський вчений і винахідник, а також підприємець Гулельмо Марконі за походженням був маркізом. Коли хлопцеві було 13 років, він вступив до технічного інституту в Ліворно. Там вивчав праці великих винахідників та фізиків Генріха Герца, а також Ніколи Тесли. Так Марконі і зацікавився питанням передачі сигналів на відстані. 1895 року Гулельмо Марконі послав бездротовий сигнал зі свого саду в поле на відстань у 3 кілометри. Тоді ж запропонував використання бездротового зв'язку Міністерству пошти та телеграфу, але йому відмовили. Втім, Марконі не опустив рук і продовжив працювати. Врешті його наполегливість принесла результати. Вивчаючи праці інших вчених та винахідників, проводячи годину у дослідницькій лабораторії, Гулельмо Марконі таки добився свого. Завдяки його винаходу радіосигнал змогли отримувати на різних берегах Атлантичного океану. А в подальшому розробки італійського інженера почали застосовувати у морській навігації. Адже радіосигнал завдяки Марконі навчився подорожувати зі станції на березі на корабель у відкритому морі. Хто б не казав, що радіо не популярне, чи воно взагалі нам не потрібно, але я можу не погодитись з цією людиною. Оскільки навіть сьогодні радіо дійсно таке актуальне, і дуже багато журналістів та людей працюють на радіостанціях. Віка, як ти гадаєш, чи потрібно нам, от, наприклад, молоді, так, або дітям радіо? Якщо дорослі люди слухають радіо більш-менш, то діти можуть навіть і не здогадуватись, що воно таке за пристрій. Я гадаю, що радіо нам потрібне, тому що завдяки ньому ми можемо дізнаватися в навіть неочікуваних місцях, маршрутці, таксі. Дуже потрібна та цікава інформація. Завдяки радіо передаються гарні сюжети, або ми слухаємо музику. І можна дізнаватися будь-що, яка нова музика виходить, або які нові фільми, і дуже багато дійсно таких нових цікавих і нової інформації ми можемо дізнатися за допомогою радіо. А чи знали ти, що раніше радіо було, воно працювало від розетки, та воно було дуже таким важким, що його навіть не можна було нікуди з собою взяти, наприклад. Але сьогодні вже вигадали такий радіопристрій, який можна навіть носити з собою в кишені, і воно просто ловить сигнали і відтворює певну якусь інформацію. Ну, я, наприклад, не знала. Ну, я слухала, наприклад, чула, що телефон був величезний, потім він ставав ще менше і менше, а от про радіо я не знала. Тож я пропоную і тобі, і вам, малята, дізнатися про радіо, про такий винахід, який дійсно був і є актуальним на сьогодні. Хто не знає, що таке радіо? За 100 років, котрі минули з дня його винаходу, ми вже звикли до того, що радіоприймач може бути абсолютно різних форм та розмірів, але все одно залишається коробочкою, котра видає звуки. А от, чи всі знають, як працює радіо? Насправді, ця загадкова коробочка, що розмовляє, лише приймає радіохвилі і перетворює їх у зрозумілі нам звуки. Для функціонування радіо потрібен випромінювач хвиль, тобто радіостанція, яка відправляє інформацію. Іншими словами, людина, що сидить біля мікрофону на радіостанції, вимовляє слова. Спеціальна техніка перетворює ті звуки на хвилі, хвилі сприймає радіо і знову перетворює на слова та звуки. Втім, варто зазначити, радіо не завжди мало той вигляд, до якого ми звикли сьогодні. Наприклад, раніше радіо не можна було носити із собою. По-перше, приймач був дуже великим, а по-друге, працював лише від розетки. Та якщо вже бути абсолютно чесними, спочатку радіосигнал не міг долати великі відстані. Однак інженери невгамовно працювали над цим недоліком, вдосконалюючи радіопристрої. А чи помічали ви, що коли далеко їдете та слухаєте радіо, то сигнал часом пропадає? Це відбувається тому, що довжина радіохвилі, котра передає інформацію зі станції на ваше портативне радіо, не дуже велика. Тож, коли радіохвиля не може досягти радіоприймача, то сигнал зникає, і ми чуємо характерний шум із потріскуванням. Віка, а як ти гадаєш, взагалі радіо потрібне от нашим бабусям? Я знаю, що дорослі дуже можуть часто слухати це радіо. Я гадаю, що нашим бабусям ще як потрібно. Деякі бабусі навіть не знають, як телевізором користуватися телевізором. А тут
все по старинці. Знаєш, я гадаю, радіо дійсно потрібне. Воно може бути краще за телевізор, оскільки, наприклад, якщо радіо стоїть на кухні, то ви можете одночасно і слухати радіо, і готувати там якусь певну страву, і двічі, ну, взагалі, виконувати роботу, прям бути Юлієм Цезарем, так? Угу. Ну, власне, малята, ми вам бажаємо гарного дня. Слухайте радіо, дивіться телевізор, ну і, звичайно, пізнавайте нове і нове. Ми вам бажаємо гарних днів, гарного настрою, на все добре. До зустрічі!